Прилетів на Полтавщину вранішнім літаком і одразу до справи оглядати процес реконструкції автомобільної дороги державного значення М-03 Київ-Харків-Довжанський. Збудована ще у 52-му, вона з'єднує кілька міст України із столицею – Києвом. 2010 року дорожники розробили проєкт відновлення траси. Ми з 2017 року постійно фінансуємо систему будівництва українських доріг. Хочу вам наголосити, що в 2016 році вся дорожня інфраструктура, яка би мала будувати, була фактично банкротом, розваленим. Ми це все врятували, створили нову систему будівництва доріг, створили дорожній фонд, механізми його наповнення, механізми розподілення. До реконструкції рух транспорту йшов лише по правому проїзду. Лівий був закритий. Підрядник використав асфальтобетон, виготовлений на власному заводі у місті Пирятин. Завдяки дорожньому фонду і в 2018 році ми розпочали реконструкцію цієї ділянки. І за рік, майже за рік ми завершуємо цю реконструкцію. Бо для нас саме головне – це безпека руху і життя людини. Тому і концепція нашої реконструкції дороги – це було виведення нашої автодороги за межі міста. Прем'єр зазначив, занепокоєний станом доріг між районними центрами, тож на черзі розробка програми по їх реанімації. Також коментує болісне питання, чому ж українці сплачують величезні суми за газ чи гарячу воду. Каже, уряд тут ні до чого, адже тарифи – компетенція міської влади та комунальників, які, каже Гройсман, не завжди чесні із платниками. Тому ми прийняли рішення урядом. Ми обмежили по зваженій економічно обґрунтованій ціні сьогодні тепло 1400 гривень. Всі муніципалітети, всі теплокомуненерго мають виконати цю постанову, знизити негайно на наступний опалювальний сезон для людей ціну на тепло, і це буде відновлена справедливість. Що ж до корупціонерів, каже політик, хай їх виловлюють спеціальні структури. Його ж справа – піднімати економіку. Також Володимир Гройсман відвідав Пирятинський ЦНАП. Ліцей зустрівся з головами об'єднаних територіальних громад області і о 14-й годині знову вилетів до столиці. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».